На землях України з часів неоліту жили сотні поколінь, між якими існував безперервний процес передачі інформації, знань, традицій, міфології, мови, символіки. Ці маркери інформації є визначальними для кожного народу та дозволяють йому зрозуміти, хто ми є, для чого ми є. Ким були ваші прадіди? Ви пам'ятаєте їх? До кого ми звертаємось у пошуках відповідей? Хто до нас стояв на цій землі? Хто прийде завтра? Що нас об'єднує? Чи існує між нами зв'язок? Ми крок за кроком зануримося в минуле, тримаючись за ниточку, яка пронизує тисячоліття. Перш за все, треба сказати, що початок нашого календарного року, який нині припадає на середину зими, він є досить неприроднім, тому що ми всі відчуваємо, що початок життя, його зародження і його проростання життя відбуваються навесні. Безумовно, це було дуже пов'язано з аграрним роком, сільськогосподарським роком, з початком сільськогосподарських робіт. Ось. Але, крім того, до початку 15 століття святкували традиційно початок Нового року саме навесні. Отже, він був більше гармонійним, більш природнім, відповідним до оточення, в якому жила людина. Тому що зима вважалася порою завмирання життя і природи. Ось, а воскресання цього життя настає тоді, коли людина певними діями, стимулюючи, закликаючи, приведе воскресіння життя і весну на землю. Отже, надзвичайно сильна віра породила дуже велику кількість обрядів, ритуалів, вірувань, пісень, обрядових дійств, які виконувалися протягом цілого надзвичайно довгого весняного періоду. Голос людський, як і в принципі звук в народній міфології, наділявся магічними властивостями. Вважалося, що звук, спів у тому числі, або якийсь ритуальний шум, він може сприяти якимось процесам в природі, або сприяти цим процесам, або навпаки заважати, ставати на заваді. Коли просипається природа, коли після зимового сну все наче відроджується, власне, людський, жіночий насамперед спів мав сприяти цим процесам відродження, наче збуджував землю і світ тут навколо. Ці ритуальні дії здійснювалися в певних спеціальних локаціях, які вважалися є найбільш сприйнятними для виконання цих обрядів. Це могли бути стріхи хат, тини, дерева, найвищі місця в селі на вигонах, це могло відбуватися на пагорбах, на
також на копиці вилазили, тобто що найвищі місця на подвір'ї, на обійсті та взагалі довкола села, які могли бути для цього придатними, вони обиралися саме для виконання цих дій. А крім того, ці підвищення, вони допомагали, вони сприяли акустичним властивостям співу, тобто спів далі линув, пронизував простір, і таким чином вважали, що цей спів має сприяти приходу тепла. З одного боку, є ознаки природи, на які орієнтувалися для початку виконання весняних обрядодій. З іншого боку, є закріплені в календарі дати свят, в які виконувалися головні блоки всіх ритуалів. Тобто найпершим святом, коли згадується виконання пісень весняних, це могло бути стрітання. Проте з такою ознакою, що їх треба було виконувати не голосно. Весна красна! Ага! Прийди, прийди, весняночко! Прийди, прийди, паняночко! Отже, це ще передчуття тільки початку весняного періоду, але вже тим не менш закінчується зимовий період, і от в цей день можна було виконувати веснянки. Таким початком вже очевидним, яскравим є свято Благовіщення. Благовіщення вважалося таким надзвичайно важливим святом. Вважалося, що до 7 квітня земля спить, її не можна торкати і не можна голосно співати на вулиці. І не можна торкати землі, не можна копати, не можна городити нічого, тому що буде посуха і взагалі могли бути будь-які негаразди, що, власне, мало відбитися в тому, що не буде, може не стати урожаєм. Отже, це перший день, в який розпочинається обрядові дійства та виконання пісень, які закликають прихід весни. І завершується початок весняних дійств на Юрія. Тобто перший ранній блок закличок, він починався від Благовіщення, і останнім таким крайнім ранньовесняних дійств святом було свято Юрія, яке за новим календарем ми відзначаємо 6 травня. Хочу сказати, що все-таки це пізня традиція до церковних свят. Більш давня традиція, коли просто звертали увагу на зміни в природі, на те, що починає танути сніг, починає йти річками вода, з'являються нові прилітають птахи, прикидаються деякі звірі і, власне, дивилися на ці зміни в природі і своїми діями цьому намагалися сприяти. І, звичайно, це могло бути в будь-який час. А вже пізніше почали пророчити до конкретних дат. Вважається, що це пізніша традиція. Отже, спів наділявся магічними властивостями, мав сприяти і допомагати процесам оновлення, відродження в природі. Заклички, вони
мають специфічні музичні ознаки. Вони співалися, тобто це маркований звук, це не просто спів собі буденний. Взагалі магічно властивостями наділявся звук в тембрі, да, спів в тембрі. Дуже високо, дуже голосно, на межі з криком. Якось в експедиції мені жіночка говорила, така старенька, але ледве-ледве там щось могла проспівати. Потім так зупинилась, каже, і голосно ж треба було співати. Я кажу, для чого так голосно? Чому? Ну, щоб весна скоріше прийшла. Тобто треба було б розбудити простір навколо. Да? Чим далі линув звук, тим більше шансів, що тебе почують і відгукнуться. Гукання було обов'язковим, тобто дуже високо, дуже голосно. Спів на межі з криком. Весна красна! Агу! Могли бути ще різноманітні атрибути. Десь прикрашали ялинкою, з нею дії робили. Випікали пташок. Пташка як символ живої пташки. Птахи прилітають весною. Отже, це дуже часто по всьому Поліссю. І в текстах веснянок. Вилети гулю горою, винеси літо з собою. Вилети гулю. І з ними вибігали діти на вулицю, підкидаючи, імітували спів пташок. Тобто вони намагалися повторити голоси пташок, зімітувати якось їх спів. І оскільки за спостереженнями найпершим прилітав жайворонок, то саме випікання цих найбільш ранніх весняних пташок вважалося, може стимулювати їх приліт. А оскільки жайворонок за давніми віруваннями був тим птахом, який відкриває вирій, з якого і приходить за міфологічними уявленнями ця весна, ось, то його треба було найпершим відповідно покликати. За іншими варіантами також зозуля могла відкривати цей вирій, до якої так само є певні приспівки, примовляння, і очікування її прильоту також означало, що вона має відкрити цей вирій, через який прийде весна. Ще один нюанс, що коли от, власне, запрошували ці міфологічні персонажі весну, птахів і інше, обов'язково фігурує в обрядах їжа. От ранньої весни, коли ще міг лежати сніг, крім птахів, ритуального печива, печених пташок, ще могли готувати, сир давали, вареники варили, кашу пшеняну. І з цими, з цією їжею діти або дівчата, в основному це дівчата, вже пізніше менші дівчатка, власне, дослідники, ну, йшли, і вона фігурувала в цих обрядах, могли підкидати цих пташок, наче це імітувало лед пташиний. Могли імітувати крик пташини в співі. І дослідники трактують цю їжу, яка фігурує обов'язково в обрядах, як ритуальне годування задобрювання цих духів або міфологічних персонажів, які пов'язані з весною. Тому навіть могли підкидати якісь рештки їжі або десь її лишати. Ну і, власне, самі могли також обідати разом. Агу, весна! Агу, красна! Пташечки! Позбирайте пташечки! Кому одна, тому дві, щоб не було греховні! Агу! Тут, до речі, можна провести паралелі, як на мене, з колядуванням, коли колядникам давали раніше не гроші, звичайно, а давали їжу. Це також було годування, задобрювання духів предків. В колядному циклі це предки, які відвідують своїх нащадків і наділяють їх всім власним майбутнім урожаєм, здоров'ям і іншим.
як би це сприймала сучасна людина, тобто, скажімо, комплекс різдвяний, він і на сьогодні працює достатньо сильно, тому що ми віримо, що коли приходять до хати ті, хто приносять щастя на цілий рік, тобто саме від цього приходу воно і залежить. Ось, і тут відбувається не гра в це дійство, а справжнє її пережиття, тобто яке тримається на вірі. Звичайно, на мою думку, на сьогодні людині, яка знає, що весна прийде, настане навіть без веснянок, складно відчути і зрозуміти ці пережиття. Ось, але людина, віра якої, основа життя якої тримається тільки в міцному зв'язку з природою і з тим, що вона оживе і дасть новий врожай, це основа основ. Тобто іншого більш вагомого свята чи періоду не могло бути. Ось, відповідно, віра в це є щонайсильніше. Вона і проявляється в цих дійствах, про які ми говоримо. Вона, тобто, дуже багато є зафіксованих проявів і ознак цих вірувань. От, тобто ми не можемо применшувати віру в те, що весну закликали люди і саме їх веснянки сприяли приходу життя на землю і проявленню його. Тобто я думаю, що це один із таких найсильніших періодів, в якому зміцнюється віра через взаємодію з природою і взаємовплив людини на природу і природи на людину.